Директор музею майстерні в Теребовлі Ярослав Ярошевський показує струнний музичний інструмент, якому близько сотні років. Це цитра, яка належала священнику та композитору Євгену Купчинському. Впродовж 1905-1938 років він був парохом у селі Сороцьке поблизу Теребовлі, розповідає Ярослав Ярошевський. Саме звідти цитру й передали до музею. Такі музичні інструменти були поширені в Німеччині, в Австро-Угорщині в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Донедавна люди часто запитували, що це за музичний інструмент такий цікавий. І ми дослідили трошки цю тему і вирішили зробити такий стенд, доповнений звуковою інсталяцією. Оскільки цитра не відреставрована і зіграти на ній неможливо, вирішили озвучити її за допомогою музичної плати. І з неї буде програватися записана якась мелодія. Ну, залишиться тільки додати навушники, в яких, власне, можна буде прослухати цю мелодію. Як воно все працює? Ну, дуже просто. Підключаємо живлення, підключаємо навушники, вставляємо карту пам'яті, вмикаємо живлення. І в нас грає мелодія. Доповнюватиме звукову інсталяцію стенд з інформацією про Євгена Купчинського. Його макет розробляє працівниця музею Лілія Соха. Каже, на стенді буде портрет цитриста та його біографія. Інформацію для стенду вибираємо із джерел, які є у нас в музеї. Це, власне, книга музичних творів Євгена Купчинського. Це загальнодоступна інформація, яка є також в інтернеті, і видання наукового товариства Тараса Шевченка. Це уривки з щоденника Євгена Купчинського. Директор музею Ярослав Ярошевський каже, згодом планують відновити цитру Купчинського. Для цього шукають майстра. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.